не царське діло. А хто це такий до нас навідався? А ти той, ну цей, цар чи що? Чесно? Ой, божечку! Та хто ж це так царя зустрічає? Не царське це діло! Без урочистої зустрічі прибувати! Ваше великосте, назад, назад! І ще разочок, зволь приїхати! Ha!
значить, за цар обід берися. А з вас іще газони, вазони і фонтани. А я піду перевірю, чи все по-царському. Оце вже я розумію! Царське діло! Хороший таки мені народ дістався. Оце розмір, як раз для мене. Оце я розумію. Живопис. І мені приємно, і народу корисно. Ух, я така величава і уся така повелительна. Є контакт. Тривога. Космічне сміття. Що потрібно для ремонту корабля? Підняти перископ.
те, що треба, беремо. А це хто? Треба замаскуватися під найсильнішого. Ось найсильніший. Михасю, у тебе чогось смачненького не завалялося? І це найсильніший? О, годиться! Та не скупися ти так! Це ж суто для дресирування! Ось хто найсильніший. Уперед! Годі, беремося до діла. Дякуємо! Є контакт! Ех, як же гарно, що ми у всесвіті не саменькі! Смачного! Thank you.
Стій. Ага, попалася. О, знов приїхав. Дивись, яка красуночка. О, ти ж моя пухнастечко. Ой, а що це ви тут? Ліпите? Перша зустріч.
нікого. Ви де тут усі? Та куди ж ви всі поділися? Додому час. Ой,
Чого це він там крадеться? Зустрічає когось чи що? Кого ж? Ой, який гарнючичок! Варто подружитися. Ще гарнішою стала краса. Чи давненько прибули? У дорозі не захитало? То може вже познайомимося вже? Дивовижне виховання. Звіть мене просто Маша. Як вам подобається в нас? А чи доподобала вам погода? Подивіться ліворуч, погляньте праворуч. Пардон, зараз трошки потрясив. Ласкаво просимо у гості. Ha ha ha!
розташували. Шкода, що мало. Квартет плюс. Браво, браво, піс. Дуже, дуже приємно. Дякую вам за неймовірного сина. А який? Який він був? Родинний фотоальбом. Ой, такий кумедненький голопуцюк. Він що, і на скрипочці? Щось на те не так спитала? Що, так і не заграли? Зібралися? Чому б вам тут разом не заграти? Ура! А я буду поважною публікою! Поважна публіка просить квартету з дитинства! Нічого собі класика! Вам треба стиль змінити трошки, і все тоді вийде у вас! Thank you.
спробуємо ще разок. Однак під моїм пильним керівництвом. Плине пташечка в небо без краю. Ваша гра тут її не трима. І ніколи оркестр не заграє, як в команді контакту нема. Той оркестр угору не піде, не підкорить естрадних висот. Де не мирять музики сусіди, не зарадять їм жодні сім нот. До казки на гостини. Thank you.
футбол по ящику. Я кохання, пташині крила, не зловиш ти його ніяк. Ось, милий мій, довіку я його. Тоді не діставайся ти нікому. Це такий хокей. Пас ліворуч, фінт праворуч, удар, гол! Швиденько вкидаємо, пас, фінт, обхід, гол! Темп наростає, так, удар, гол! Удар і знов удар! Ура! Я 100-500-кратний чемпіон цієї кімнати! Трохи слабеньким. Піду, ну я стану чемпіоном лісу. Егегей! Кому тут ці грати кортить? Привіт, давай зіграємо.
Помітно! І це хокей, по-вашому? Ой, здається, це не хокей. Цирк та й годі. Зима, весна.
Цирк. Краще.
Приїхали, як то кажуть. Так, далі їхати нікуди. Спочатку все було, краще й не вигадаєш. Ти тільки подивись на нас! Ми вже такі дорослі виросли! Але тут як на лихо! Я така вже доросла стала! Вся дуже грамотна така. Оце вже я розумію. По-дорослому. Ну просто справжнісіньке доросле життя. Дорослішання тимчасове. І от ми знову тут. Ні, я вже так більше не можу. Спасибі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь, ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер